спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт усім! Холодненько зараз! І футбол на дворі. Ми востаннє грали ще в бабине літо. А до речі, ти ніколи не міркував, що це за літо таке посеред осені? І чому воно бабине? Напевно, має бути якась легенда про це. Не схоже на літо. Холоднувато. Тільки робот. Цибулю і часник вибрали, а вже квасоля проситься. А де ще кукурудза? А буряки? А яблука? А грушки? Я б так хотіла ще грибів і ягід назбирати. Та часу нема. У силу давнину бідували жінки, бо восени було багато роботи, а дощі й сніги приходили дуже рано. Не встигали селяни впоратись до холодів, тому весь час тяжко працювали. Набридло їм це, і зібралися жінки на нараду. Потрібно надіслати когось до осені, пожалітися їй на жіночі проблеми. Хай розкаже, що ми врожай не встигнемо зібрати. Але посланиця має бути з чистою душею і незайманою, інакше осінь її не прийме. І відрядили жінки непорочну й чесну дівицю до осені. А дорога була далекою, за 7 гір, 5 лісів, 3 ріки. І тут, на середині дороги, стерегла дівчину спокуса. Яка ти гарна, будь моєю жінкою. Або моєю. Не можу я, бо йду до осені про наші клопоти розказати. Нікуди ми тебе не пустимо, силою заберемо у наш край. Спочатку з'ясуйте, кому я жоною маю стати. Вас же двоє? Та й почали битися хлопці за неї. А вона взяла й втекла геть від спокуси. Доброго дня тобі, осени. Зроби щось, бо жінки не дають собі ради з врожаєм через швидкі холоди. Ти подолала довгий шлях, не можу я тобі відмовити. Дам я жіноцтву ще одне літо, але маленьке, нехай його бабиним звуть. А як знати, що воно починається? Я прястиму павутиння за вітром. Побачите його, значить іде тепло. Дякую. Літо собі зробили з моєї легенди. З'їм я усе павутиння, щоб ніхто не знав, що тепло буде. Ото глупе! Осінь стільки павутиння пряде, що змію в житті усе не зловити. Отак з'явилося у нас бабине літо. Воно починається в кінці вересня і триває близько 2 тижнів. А павутиння наче між землею і небом тягнеться. Наші предки вважали, що восени воно з'єднує наш і Божий світ, щоб душі померлих по ньому перейшли до раю і не мерзли тут зимою. Ой, а я весь у павутинні. Та тобі так, мабуть, тепліше. Тож бажаємо вам теплого бабиного літа. І помагайте жінкам врожай збирати, бо їм самим важко. Усе, восени всі футболісти на город картоплю копати. Бувайте!